Ні, ну класний Тернопіль. Погодься. Круте місто. Знімаєш? Друзі, всім привіт! Це рубрика «Весела з Диванка». Сумували за нею? Бо я з вами дуже сильно сумував. Мене звати Влад Сокальський, і я підготував цікаве завдання для наших тернополян. Що потрібно буде зробити? Потрібно просто привітати своїх колегів і коліжанок з Днем Прапора. Сьогодні День Прапора, я вас наперед вже з цим святом вітаю. Завтра День Незалежності, ну і згодом День Міста. Отож, потрібно привітати із цими святами. От, або ж просто продати привіт. Дуже просто. Розпочинаємо? Поїхали! Добрий день. Ви дуже гарно виглядаєте, до речі. Я дуже перепрошую. Знаєте, от День Прапора, День Незалежності. Скоро. Так. І я от хочу, щоб ви когось привітали, можете маєте когось коліжанок гарних, знаєте, може їх з цим святом прекрасним привітати. Не тільки коліжанок, всіх жителів України, тернополян, всіх. Це дуже велике свято. І хай вони йому радіють, і нехай вони сподіваються, що життя наше буде краще. Дякуємо дуже. Хорошого дня. Щастя, здоров'я. Ні, сам парад. Хочеться, щоб жили толково. Знаєте, я сам з Волинської області, от я частину дорогу проїхав, скажімо так, до Тернополя, 300 кілометрів. Ну, моє враження таке. От я сижу, бо я часто їжджу по Європі. Ну і перша проблема, які дороги у нас. Але, я скажу, з них, напевно, половина досить таки вже відремонтовано і є приємно на що дивитися. Тобто, я думаю, напрямок є. Ну, неважливо, скажімо так, яка у нас далі буде влада. Головне, що в людей є цей ентузіазм прагнути кращого, ну, створювати своє майбутнє. Хочу привітати українців з цим прекрасним святом, побажати миру, мирного неба над головою. Ну і всім здоров'я, удачі, успіхів, праці, навчанні. Добрий день! Я вас хочу привітати з Днем Прапора і з Днем Незалежності наперед. Дорогі українці, я вас всіх привітаю з Днем Прапора. Кріпіться, любіть Україну, то наша батьківщина, не дайте продати її. Так, всіх вітаємо, так і... І бажаємо здоров'я, радості і мирного неба. Бажаємо всього, бажаємо. Мирного неба, це саме головне. Хочу вас з Днем Прапора привітати, з Днем Незалежності, з Днем Міста. Може, у когось день народження буде. А? Вітаю всіх нас, всю країну, вас в першу чергу. Дякую. І вас, оператора. І вас, так. А, звичайно, всіх, так, вітаємо. Добренько. Святом. І бажаю, і що бажаємо? Щоб наш прапор, звичайно, щоб наш прапор завжди був гордо. Ми його тримали і... Щоб він всюди майорів. Майорів, дякую за слово. І щоб ніколи він не більше кров на ньому не була. Дякую. Як вам працюється? Нормально? Гарно, гарно. Все, хороше святкування. Дякую. Я вас знаю звідкись? Так, я вас хочу привітати з Днем Прапора. По-перше, хочу привітати всіх людей, всіх українців, бо то, що це все ж таки наше свято. А з Днем Міста просто тернополян, просто оце місто. Тому що День Міста святкуємо ми всі разом, і наші туристи, і ми. Тому просто хочу побажати їм прекрасного часу тут і незабутніх емоцій. Хочу привітати свого друга Андрія Кулиця, няшного, і передати йому щастя, здоров'я, все найкраще. Дякуємо. І хочу хлопцям вам побажати, знаєте що? Бути чесними, справедливими, бо в нас справедлива і чесна держава повинна бути. Гарного дня. Дякуємо. Це сильні слова. З Днем Прапора вас! Дякую вам. Люблю наших тернополян дуже сильно за ось такі хороші, класні слова. Ну і гостей нашого міста. Хочу вас всіх привітати ще раз із Днем Прапора, із Днем Незалежності, з Днем Міста. Звісно, і побажати всім, ну що побажати, хорошого проведення, так, часу, хорошого святкування, звісно, здоров'я всім. І дивіться «Файний ранок». З вами був Влад Сокальський, Весела з Диванка. Побачимося, па-па.